У Херсоні відбулася серія нічних затримань та обшуків. Окупанти нахабно і при свідках викрадають мирних жителів і вивозять їх у невідомому напрямку. Така агресивна активізація у них трапляється після того, як ЗСУ палять їхні позиції. Попри тиск і небезпеку для життя, в місті та області активно працюють партизани. Детальніше про те, як живеться зараз людям в окупації, запитаємо у місцевої жительки, яка залишається на тимчасово окупованій території Херсонщини. Ім'я та особу ми вимушені приховувати з міркувань безпеки. Отже, вітаю. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація в Херсоні та області? Наскільки безпечно, якщо взагалі можна говорити про безпеку? Так, вітаю, студія. Ну, дійсно, ранок сьогодні видався досить напруженим в Херсоні, так само, як і ніч, і перша половина дня. Просто були дуже активні обшуки домівок і по всій області. І дійсно проведені були серія прям нічних затримань, обшуків. Про це повідомив перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський. І також повідомляли про це і поліція Херсонської області, про те, що в Херсоні, в мікрорайоні Таврійський, біля торгового центру, прямо представники спецслужб російських затримали 26-річного чоловіка. Де він зараз, що з ним, невідомо. І дуже багато таких випадків, коли повідомляють, що і в місті, і в області ходять, обшукують будинки, обшукують гаражні кооперативи, видирають просто навіть там двері, якщо не відчиняє їм ніхто. Так от в селі Богданівка, до прикладу Каховського району, рашисти проводили обшуки в хатах, чоловіків взагалі там роздягали. В селі Новокам'янка забирають чоловіків на допити, шукають тих, хто нібито підірвав стовп електропередач, які йдуть на Крим. Окрім цього, в області окупанти не перестають мародерити. Так от в СМТ Велика Олександрівка вони вдерлися до приватного будинку, викрали просто звідти всю побутову техніку, навіть продукти харчування і одяг, щоб ви розуміли. Це в хазяїв цього будинку були камери відеоспостереження, вони це просто побачили. І дуже багато очевидців повідомляють про те, що заселяються самовільно у будинки, де можуть люди, можливо, хто доглядає там за будинком, встигають вивезти речі. А зачасту це просто заїжджають і потім або вночі, або прямо в день навіть підганяють автівки. І очевидці були це бачили, просто вивозять всю техніку, речі і тому подібне. Звичайно, зараз Херсон тримається дуже згуртовано. І про такі от обшуки в гаражних кооперативах і просто в мікрорайонах, про блокпости люди попереджають одне одного, підтримують одне одного як можуть. Також очевидцями от в центрі міста були зафіксовані такі собі інновації окупантів. Це дерев'яні їжаки. Прямо на відео їх зняли. Ну, всі розуміємо, знаєте, виглядає це так, як стадія такої зубожіння взагалі там російської армії. Тому ну, досить така цікава картина. Сьогодні також в області були досить гучні вибухи, і близько 11:00 в Каховському районі прозвучали вибухи, і вже близько 14:10 жителі Нової Каховки почали у соціальних мережах повідомляти про те, що начебто був нанесений удар в районі Каховської ГЕС. І про це також згадували і окупанти у своїх там телеграм-каналах пропагандистських, розповідали про те, що були нанесені удари дійсно по ГЕС, БСУ, але начебто там все відбили. Але місцеві очевидці повідомляють про те, що було чутно прямо такі прильоти. Тому що я вам скажу, що в Херсонській області, в Херсоні, мабуть, вже кожен житель вміє розрізняти, чи то були прильоти, чи то збили ПВО, чи то вже були виліти. Така не дуже приємний навик, але зараз це не необхідність, скажімо так. Ну і також з'явилося у соціальних мережах відео про те, що наші херсонські партизани зловили окупанта.
Окрім того, що там, ну, з ним, мабуть, проведена бесіда, також партизани записали відеозвернення до всіх інших і колаборантів, і окупантів, тож пропоную його переглянути. Ми, партизани Херсонщини, заявляємо, що будемо очищати нашу землю від нечисті, яку нам привела Російська Федерація. Також ми заявляємо про те, що будемо уничтожити всіх пособників, які перейшли на сторону врага. Ну, такою масштабною силою, коли в нас, знаєте, з одної сторони просто б'ють наші збройні сили України, з іншої сторони, зсередини, тут діє своє підпілля, борються місцеві жителі, хто як може, хтось здає позиції, повідомляє в чат-боти, хтось теж розповсюджує якісь от наші патріотичні листівки, патріотичні стрічечки. Тому я вважаю, що ну таким от гуртом, такою силою Херсон дійсно зовсім скоро вже ми звільнимося від цієї навали, і Херсон це Україна, так було, є і буде. Я вам дякую. Дякую надзвичайно за те, що ви знаходите можливість прориватися до нас в ефір, повідомляти подробиці реалії життя в тимчасовій окупації. З огляду на те, наскільки великий спротив, як зовні, так і зсередини, то окупація буде дуже недовгою, ми в це віримо. Дякую, тримайтеся і до наступних включень. Жителька тимчасово окупованого Херсона включалася до нас у випуск новин для того, щоб розказати, як там зараз, яка там ситуація.